Еще ночи. Я башу той самый сон. А потом... Починається кошмар. Я зробив те, що мусив. Я захищав наш світ. Стрендж, ти не можеш контролювати все. Ти відкрив прохід між всесвітами. І невідомо, хто чи що увійде крізь нього. Ванда, що вам відомо про мультивсесвіт? За теоріями Віжена, мультивсесвіт небезпечний. Він був правий. Мені шкода, Стівен. Та спотворення тобою реальності не мене безкарно. Він має дізнатись правду. Щось усе від рук відбилось. Ви порушили правила. Обережно! І стали героями. А мене за це вважають ворогом. Це несправедливо.